В обох поєдинках рівняни продемонстрували неабияку стабільність, адже фінальна сирена щоразу фіксувала перемогу рівно у 20 очок. Першу 98-78, а потім 82-62. Як в першій, так і в другій грі вирішальною ставала третя чверть, яку рівняни впевнено вигравали. І на заключну 10-хвилинку виходили з перевагою відповідно у 16 та 17 очок та доводили ігри до потрібного для себе результату. Мої ребята... Мої хлопці перед цим провели три гри з переїздом у Сумах. Тим більше ми вдома не граємо, їздили в Київ. Після цього гравці роз'їхалися по домівкам, хто в Запоріжжя, хто в Южний. І потім їм знову треба їхати на гру. Тож першу гру ще ми якось боролися, ну а в другій вже просто не вистачило сил. В обох матчах за рейтингом ефективності найкориснішим гравцем став Ілля Жуковський. Він набрав відповідно в іграх 19 та 16 очок і 8 та 9 підбирань. Ну, по порівнянню, понятно, по порівнянню з тим, що було. Звісно, що порівняно з тим, що було на початку, то зараз він вже набрав форму, але я знаю, що він може ще краще, тому чекаю від нього ще більшого. Хоча вже зараз під Іллю я будую деякі ігрові комбінації і вимагаю від нього виконання поставлених завдань як в нападі, так і в захисті. Дуже сподіваюся, що вже в півфінальних іграх він буде ключовим гравцем в нашій команді. У півфіналі Бекарів не зіграє з срібним призером регулярного чемпіонату іншої зони БК «Кривбас» з Кривого Рогу. Цей раунд плей-офф триватиме до трьох перемог одного з суперників. Перші дві гри відбудуться у рівному 6 та 7 травня. Олександр Мрозович, телеканал ITV.